Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Рослинний світ. Сьогодні відео буде про верес садовий. Нещодавно я була в епіцентрі та заглянула в цвіточне відділення і там побачила верес садовий. Від такої краси не змогла довго відірвати погляд. На вулиці осінь, холодно, не так уже багато квітів цвітуть восени, та ще й останнім часом ідуть одні дощі. А тут така краса виложена на прилавку. Це як свіжий подих. Верес, як окраса осені. Рослина має такі яскраві гарні кольори. Отже, я не змогла пройти повз такої красоти, яка мене причарувала. І я вирішила сфотографувати всю цю красу, щоб передати її вам та трішки розповісти про неї. Отже, верес – це прекрасна багаторічна рослина. Вічно-зелений, низькорослий, розгалужений чагарник висотою від 20 до 35 см. У рослини гілочки густо вкриті дрібно-лускатим листям, які щільно прилягають до пагонів. Квіти дуже дрібні, різного кольору, схожі на дзвіночки, зібрані в безліч суцвіть, наче свічочки. Мають забарвлення білого, лілового, пурпурного, рожевого. Цей привабливий низькорослий кущик, який утворює пишні кітиці з дрібних квітів, починає цвісти в серпні, але дуже рясно цвіте у вересні та триває цвітіння до жовтня, а іноді до листопада. Саме через рясне цвітіння у вересні ця рослина отримала назву вересень. Після цвітіння квіти залишаються на рослині майже всю зиму. Вони поступово починають бліднішати та всихати, але навіть при цьому зберігають привабливий вид. Листочки вересу шорсткі, лускоподібні, прилягають до стебла та закручуються вгору. Листочки взимку можуть бути бурого або багряного відтінку. Проте листочки зберігають декоративність навіть під снігом. Кора рослини червонувато-бурого забарвлення. Проводити обрізку найкраще навесні. Це приблизно в середині травня, коли мінуть загрози заморозків. Обрізати потрібно в першу чергу старі суцвіття, поламані та засохлі гілочки. А також можна злегка обрізати тільки зелені гілочки на третину, але не чіпати здерев'янілі гілочки старої деревини, щоб не зашкодити рослині. Обрізка стимулює ріст нових пагонів, формується гарненький, компактний кущик, що в подальшому сприяє до рясного пишного цвітіння. Рослина ділиться на декілька груп, які відрізняються за висотою. Великі, що виростають від 70 до 80 см. Найпопулярнішими сортами вважаються Allegro та Long White. Середньорослі – це звичайний чагарник висотою до 40 см. Найчастіше в саду висаджують Ауреа, Баскопа, Кармен. Карликові – це низькорослий кущик, що росте висотою 25 до 30 см. Популярними карликовими кущиками вважаються Silver Night та Red Star. При посадці вибирайте освітлене або злегка затінене місце. Посадка саджанців проводиться як навесні, так і восени. Висаджувати рослину потрібно в кислий або слабокислий ґрунт. Якщо у вас ґрунт не такий, то можна створити самостійно. Візьміть 1 лопату кислого торфа та 2 лопати ґрунту. Усе це добре перемішайте. А також можна садити у лісовий ґрунт або придбати в квітковому магазині готовий субстракт для вересу або для хвойних. Рослина не любить перезволоження ґрунту, тому краще зробити вокруг кущика мульчування. Найкраще застосувати хвою або кору хвойних дерев. В подальшому буде дуже добре утримувати вологу, пригнічувати ріст бур'янів та додатково підкислюватиме ґрунт. Рослина досить посухостійка, але у спекотні дні потрібно поливати. Верес в природі росте на абсолютно бідних ґрунтах, тому ніяких підготівлі та добрив в принципі не потрібно.
Розмножити можна таким простим способом. Виберіть будь-яку гілочку, яка розташована біля землі. Прижміть до землі та пришпиліть її дротом або дерев'яною рогаткою. Присипте зверху землею та регулярно поливайте. Через місяць утворюються корінці. Подальшому відділіть від материнської рослини та пересадіть. При правильному догляді верес швидко розростається, створюються щільні пишні кущики. Верес дуже гарно виглядає у міксбордерів, на клумбі, рокаріїв та альпійських гірках. Рослину також можна висадити вздовж доріжки або висадити групами на невеличку ділянку. Верес найкраще висаджувати не по одному, а відразу по 10-15 рослинок. Кущики з легкістю заповнять порожній простір та прикрасять ваш сад. Верес чудово виглядає у композиції з іншими рослинами, наприклад, з такими як верес та еріка. Ці рослини чудово ростуть разом. Еріка цвіте весною та влітку, а верес починає цвісти ближче до осені та до зими. Композиції вони утворюють ефективне масове, безперервне цвітіння. Можна також комбінувати верески з низькорослими хвойними рослинами. Так ви сформуєте цікаві вічнозелені композиції. А також, як акцент та домінант, підійдуть азалії, рододендрони, гортензії. Всі ці рослини також потребують кислий ґрунт. А якщо хочете поєднати красу та смакоту, то посадіть поруч брусницю, журавлину, лохину. Вони будуть також дуже добре поєднуватися між собою. Або можете створити композицію з різних сортів вересу для цікавої кольорної гами. А також можна створити вересковий мікс в контейнерних ящиках. Буде також дуже чудово виглядати та легко доглядати, якщо забезпечити рослинам правильні умови. Візьміть контейнерний ящик з дренажними отворами та обов'язково з подоном, щоб було куди стікати зайвій воді. На дно покладіть дренаж з керамзиту або гравію. Наверх дренажа насипте субстрат для вересу або для хвойних рослин, бо рослина полюбляє кислий ґрунт. Та посадіть різного сорту верес, а поверх землі вкрийте сосновою корою, щоб запобігти випаровуванню вологи. Та поставте контейнер, де достатньо сонячного світла, наприклад, на терасу, на веранду, альтанку, на балкон або лоджію. Поливайте регулярно, але помірно, щоб не залити рослину, бо верес не любить перезволожений ґрунт. А також не забувайте про підживлення. Підживлюйте рослину раз на сезон спеціальними добривами для вересу або для ацидофільних рослин. Верес дуже морозостійка рослина, що прекрасно зимує у відкритому ґрунті, без накриття. На цьому я прощаюся з вами. Дякую за перегляд. Бажаю всього найкращого, а головне миру та спокою. На все добре. До зустрічі на моєму каналі.